На сьогоднішній день складено три протоколи, передбачених частиною 2 статті 212 зі значком 13. Тобто, коли розміщують білборди, як ви бачили, в принципі, станом на січень місяць у нас дуже багато залишалось білбордів, які були взагалі без будь-яких даних. А вже на сьогоднішній день є такі білборди, в яких не повні дані, тобто не всі перераховані в зазначеній частині. Тобто, якщо є певна частина, а деяких даних немає, це також вважається порушенням і відповідно складається протокол. Крім цього, складено один протокол за статтею 152 Кодексу України про адмінправопорушення, порушення правил благоустрою. Один з мешканців Славутчини в себе на балконі розмістив великий рекламний банер одного з кандидатів. Використання бюджетних коштів для піару певних кандидатів в президенти, використання голів райдержадміністрації чи голови облдержадміністрації своїх посад для піару за чинного президента. І одне з масових порушень, яке було таке, це друкована продукція агітаційна без вихідних даних. Тобто партії масово робили продукцію не з виборчого фонду, точніше кандидати, не з виборчого фонду кандидата. Проводяться перевірки протипожежного стану даних об'єктів. Керівникам об'єктів вручаються приписи, визначаються місця, де будуть на об'єктах безпосередньо знаходитись виборчі дільниці. Вживаються заходи щодо приведення електромережі, відповідний стан пожежобезпечний. Визначається елемент опалення, які будуть опалюватися, забезпечення об'єктів протипожежними засобами, тобто вогнегасниками, справність систем протипожежного захисту за наявності, де вони є.